13:30 на годиннику. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. Надгробки старовинного кладовища літописного містечка Калюс, що поблизу селища Рудківці Нововушицького району, розбили. Залишки присипали землею та поскидали на купи. Про це розповів історик, заступник директора з охорони культурної спадщини Хмельницького обласного науково-методичного центру культури та мистецтв, член міжнародної організації охорони пам'яток Сергій Шпаковський. Оця вся територія – це давнього кладовища. Ось кінця 18-19 століття літописного містечка. Ми застали тут вандалів, вони безпосередньо розбивали ці надгробки. Зараз вже ми бачимо, що 99% надгробків вивезено в невідомому напрямку. Але те, що ми побачили, ще є, залишилися надгробки. На мою думку, ексгумація тут проходила, але не всі могили викопані. Після останнього візиту істориків на територію давнього кладовища з'явилися три туалети, баки для сміття, вагончики та пригорнута посеред кладовища дорога. Більше розповість моя колега Леся Боровець у наступних випусках новин. Приміщення шиномонтажу горить у Хмельницькому. Про це повідомив прес-секретар головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Олександр Гулько. За його словами, пожежа сталася близько 11-ї години на вулиці Проспект Миру 102/1. Наразі, окрім рятувальників, на пожежі перебувають медики та патрульні. Причина займання поки що невідома. У 24 школах Хмельниччини літні канікули стартують цього тижня. Про це повідомив директор Департаменту освіти і науки облдержадміністрації Олег Фасоля. За його словами, для всіх школярів літні канікули розпочинаються з 1 червня. В 24 адміністративних одиницях канікули розпочинаються, власне, останній навчальний тиждень, це буде цей. В інших навчальних закладах, в інших адміністративних одиницях це буде останній навчальний тиждень, буде наступний. Тобто фактично канікули розпочнуться із 1 червня, якщо скажемо так, для усіх школярів. Хоча навчальний рік для 11-класників завершився у минулу п'ятницю, через те, що на цьому тижні стартує зовнішнє незалежне оцінювання. 21-го ми будемо мати зовнішнє незалежне оцінювання з математики, 23-го – із української мови, тому для них фактично навчальний процес триває, період триває, але не навчальний процес. До 15 числа буде державна підсумкова атестація для 9 класів, а для початкової школи і для перевідних класів фактично із 1 червня буде літні канікули. Парад «Близнят та двійнят» відбудеться 30 травня у Хмельницькому на центральній вулиці Проскурівській. Про це повідомила заступник начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Олена Мандзій. За її словами, розпочнеться парад близнюків об 11-й годині. Цього року це 8-й фестиваль. Він відбувається спочатку, пари близнят збираються біля майданчику на дитячому світі, далі колоною вирушають до кінотеатру імені Шевченка, і там проводиться розважальна програма для близнят різного віку, скажімо так, і маленьких діток. Для маленьких діток запрошуються аніматори, середньошкільний вік, концертна програма, а також для старших, скажімо так, підлітків. У нас запланований цьогоріч такий цікавий квест. Баскетбольний клуб «Новатор» – чемпіон міста Хмельницького серед чоловічих команд, повідомляє суддя змагань Юрій Тришпит. У фінальній зустрічі за перше місце «Новатор» переміг «Метеор» з рахунком 56-37. За третє місце змагались команди Хмельницького національного університету та «Дідібао». Бронзу здобули баскетболісти Хмельницького національного. Вони перемогли суперників з рахунком 73-46. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше ви можете побачити на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. На все добре!